Одеські поліцейські викрили чоловіка, що збував наркотики. 27-річного підозрюваного затримали дорогою до пошти з розфасованим Альфа-ПВП. У правопорушника вилучили пакетики з речовиною та телефон з інформацією про її відправлення. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявили залишки партії наркотиків, ваги та інші докази. Молодик у вигляді великих закладок отримував речовини, фасував їх вдома та надсилав по Україні. За це отримував щотижневі виплати. Наразі йому загрожує від 6 до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.